Зеленський робить все для того, щоб українців ставало менше. Рішення про блокування консульських послуг – це ще один крок на цьому шляху. Перше, ви маєте розуміти, це рішення Зеленського. Це не рішення Кулєби або заступника Сибіги, тому що Сибіга до останнього моменту був заступником керівника Офісу Президента, тобто заступником Єрмака. Всі рішення приймає безпосередньо президент. Це рішення не відповідає законам, вона не відповідає Конституції, вона не відповідає жодним нормам демократії або європейським нормам, до яких ми дуже прагнемо, тому що ми хочемо бути частиною Європейського Союзу. Це все брехня, і вони роблять все для того, щоб люди не повернулися в Україну, не повернулися сьогодні і прийшли до лав Збройних сил України, або залишились в тилу і працювали на нашу з вами перемогу, наповнюючи бюджет. І не повернулися після нашої перемоги відновлювати державу, тому що потреба в них буде просто колосальна. Вони про це не думають. Вони думають лише про те, як зберегти свою владу. Вони роблять все для того, щоб її утримати. І роблять все, щоб українців стало дійсно менше. Тому що люди сьогодні будуть відмовлятися від своїх паспортів і брати громадянство Італії, Франції, Польщі, інших держав Європейського Союзу і не лише Європейського Союзу. Тому що там навпаки створюються умови для того, щоб українці ставали частиною тих держав. А українська влада, пригадайте Верещук, пригадайте всіх інших, які казали, залишайтесь за кордоном, будьте там, не повертайтесь в Україну. По-перше, як вони виїхали? Хто продав білі квитки? Хто їм дозволив виїхати з держави? Це був також президент, це також було його оточення, тому що вони відповідали за сектор безпеки і оборони. Він зараз про це мовчить, тому що це йому дуже незручно. І те, що відбувається сьогодні, вони максимально роблять все для того, щоб одна частина розумних, ефективних людей, які мають майбутнє і будуть будувати майбутнє нашої держави, залишились на фронті, тому що вони не дають демобілізацію, не дають ротацію, не дають відпустки і взагалі роблять все, щоб вони не повернулися додому. А інша частина, щоб залишилась за кордоном і ніколи не повернулася сюди. Не зараз, не після перемоги. Тому що розумні їм не потрібні. Їм потрібні керовані. І взагалі вони думають не про державу, не про демократію, не про майбутнє країни, а лише про своє політичне майбутнє. Крапка.